В лютому 2022 року відомий розробник відеоігор Хідетака Міядзакі, лідер компанії From Software, випустив свою наймасштабнішу гру під назвою Elden Ring. Вона взяла майже всі можливі нагороди того року, в тому числі Game of the Year, так званий ігровий Оскар, організований Джефом Кіллі. І як би сильно люди не хвалили унікальні всесвіти японського розробника, завжди варто пам'ятати, що майже всі проекти From Software засновані на конкретних догмах. Sekiro Shadows Die Twice натхнена мангою Дороро про мечника, що активно користується протезами не по своїй волі та перемагає демонів у часи внутрішніх японських конфліктів. Знаменита Bloodborne – це втілення в наймоторошніших ідей Говарда Лавкрафта з літературними референсами до творчості Кафки. Ну а Elden Ring, як і більш класична трилогія Dark Souls, це насамперед монумент Берсерку, легендарному епосу Кентаро Міури, автора, можливо, найсильнішої роботи у жанрі темного фентезі. Вітаю вас на каналі Штука. Ми не бачились з вами від часу, як я порівнював ігри по Зельді з роботами Хаяо Міядзакі. Що ж, чим закінчили, тим і почали, хіба що Міядзакі тут трохи інший. Але обіцяю, у цьому відео більше не буде жодних порівнянь, бо моя мета максимально стисло та ефектно розповісти про Берсерка, щоб у зацікавленого глядача з'явилося бажання як мінімум подивитися оригінальне аніме, а як максимум пропилососити всю мангу. Велике прохання вжарити кнопку вподобання, щоб YouTube забустив цей ролик у рекомендаціях, бо інакше ця кляча не поїде. Приємного вам перегляду. Умовно цей ролик буде поділено на 3 частини. Чому Берсерка вважають шедевром, чому Берсерк став культовим як в глибинному інтернеті, так і в мейнстрімі, завдяки чому школярі почали ставити головного героя на аватарку, і як взагалі стати частиною цього фан-ком'юніті, якщо манга не закінчена, а найкращу аніме-адаптацію закрили після першого сезону. Йдемо по порядку. Берсерк Кентаро Міури – це дуже похмура та жорстока історія, натхнена середньовічними баталіями, епічними історіями Середзем'я Толкіна і навіть шекспірівською школою взаємодії між персонажами. Незважаючи на те, що у більшості незацікавлених мангою людей склалося упереджене ставлення, що це, як і аніме, це просто мультик чи дитячий твір, створений з метою когось розважити, Берсерк навпаки позиціонується як доросла трагедія, яку рекомендовано досліджувати у старшому віці. Можливо, на це впливає достатньо велика кількість брутальних моментів, серед яких є й ті, за які може YouTube забанити це відео, але насправді все вирішує не тільки це. Будь-яка популярна манга поділяється на декілька категорій, які залежать насамперед від цільової аудиторії. Якщо шонен орієнтується на підлітків, в центрі історії завжди знаходиться такий самий енергійний підліток з безлімітними амбіціями та здатністю пройти через всі перешкоди, то з сейненом все не так просто. Там більш комплексні історії, присутні конфліктні особистості та жорстокі сцени, а все це об'єднує взагалом досить неоптимістична розкрутка сюжету. Якщо підлітковий шонен – це «я буду перемагати всіх, бо в мене є сила дружби», то сейнен – це «я вб'ю їх всіх всупереч всьому». І історія Гатса, відомого по прізвиську Чорний Мечник, це не виключення. Кентаро Міура почав писати Берсерка ще в студентські часи. І коли він створював прототип манги, вона більше нагадувала Відьмака, ніж те, що в результаті увійшло в фінальну версію твору. Взагалі Берсерк, як і будь-який довгобут, не раз трансформувався, завдяки чому читач завжди отримував індивідуальні історії. Взяти, наприклад, 2 арки – Чорний Мечник і Золотий Вік. Перша показує нам Гатса як машину для вбивства монстрів, що розмахує велетенським мечем більше його зросту. Він дуже похмурий, рідко проявляє емоції та робить все заради помсти. Його головні вороги – це демони, а його майбутнє – це чергова битва, з якої дуже мало шансів вийти живим. А Золотий Вік – це по суті старт історії Берсерка. В більшості розділів немає навіть натяку на фентезі. Це просто хардкорне середньовіччя, де одні травмовані люди вбивають інших травмованих людей. Тут ми знайомимось з Гатсом, в якому ще горить вогонь людської душі. В нього цілі очі, ціла рука, в нього навіть є справжні друзі та людина, якою він захоплюється. Ім'я цієї людини – Гріфіт. Гріфіт – це одночасно і рушій всієї історії Берсерка, і найбільша жертва Золотого Віку, і головний ворог Гатса в майбутньому. Якщо Гатс завжди позиціонується як людина, яку ведуть вперед, то Гріфіт – це той, за ким йдуть інші. Вони справжні антиподи, але їх доля спільна, бо ті, у кого немає цілі в житті, завжди будуть слідкувати за тими, в кого вона є. Арка Золотого Віку вважається найкращою роботою Кентаро Міури, незважаючи на те, що найбільш шокуючі речі розпочинаються лише у самому кінці. У неї дуже грамотний пейсінг, характери всіх ключових героїв розкриваються на всі 100%, є кризові моменти, які дуже вдало вплітаються в наратив, і зберігається інтрига, бо читач або глядач завжди тримає в голові питання, що саме піде не так і чому Гатс стане однооким мечником, полюючим на демонів, а Гріфіт стане тим, ким став. І чим більше ви будете читати Берсерка, тим більше трансформацій почнете помічати у сценарних ходах Міури. Манга пройде всі стадії, від історії про загадкового мечника та середньовічних воєнних інтриг до більш класичного фентезі з кампанією персонажів, що нагадують паті з D&D.
Користуюсь можливістю привітати всіх з релізом Baldur's Gate 3. А ось що майже не змінюється, це візуальний стиль Міури. І господи, яка ж тут краса. Якщо говорити коротко, то артистичний підхід мангаки – це щось середнє між роботами Гігера, Зджіслава Бексінського, Франциско Гої та навіть Сальвадора Далі. А ось тут навіть можна побачити пряме цитування знаменитої роботи Єроніма Босха. Чудовиська на панелях манги дійсно виглядають унікально і скоріше нагадують нічні кошмари на стику безумства, а не типовий хорор. При цьому доволі цікаво, що Кентаро Міура в першу чергу надихався не стільки живописцями та фентезі-літературою, а голівудськими блокбастерами. Актором, що надихнув його на створення Гатса, був Рутгер Хауер. Шолом Гріфіта – це взагалі майже копія шолому з Привиду раю. Ну а прямі джерела, які вплинули на самого Міуру, це Конан Варвар, Скажений Макс та Кулак Полярної зорі. Але при цьому всьому головною суперсилою Берсерка майже через 30 років стала його філософська глибина. Мова йде про ніцшеанське вчення, про питання віри у Бога та загальну концепцію добра та зла. І це вже не кажучи про те, що Гатс – це культовий антигерой, чиї шлях до помсти зробив з нього справжнього інтернет-ідола. Меми «Боже мій, це ж буквально я» немов були створені для того, щоб до списку сумних, але при цьому крутих героїв увійшов похмурий мечник. Гатс дуже швидко зайняв місце того, з ким асоціюють себе юнаки та підлітки, через великий вантаж накоплених страждань. А Гріфіт, в свою чергу, зацікавив іншу частину аудиторії Берсерка, тому що люди дуже люблять розбирати його природу та вчинки, відсилаючись до концепції Ніцше про надлюдину. А ключовий сюжетний момент, що стосується події під назвою Затемнення, навіть по сьогоднішній день мотивує читачів обговорювати вибір Гріфіта та викликає гарячі суперечки між фанатами цього твору. Кентаро Міура помер у травні 2021 року. Він і дописав свою історію, тому що він така ж сама людина, як і ми всі. Йому притаманні ті ж самі грішки. Він часто брав довгі відпустки, грав у відеоігри та просто займався прокрастинацією. Ціною таких дій стала відсутність катарсису у загальній історії Берсерка і відсутність будь-якої надії у читачів, які і так були розчаровані повільним темпом написання манги. Але життя продовжується. Берсерка вирішили не закривати на півслові і віддали під контроль найкращого друга Кентаро Міури Кодзі Морі. Саме він стане відповідальним за завершення манги, і саме він розповість читачеві про те, що не встиг зробити Міура. Залишається таке питання: а як взагалі влитись в цей всесвіт, якщо манга не закінчена, чекати на продовження дуже довго, а нормального хоча б закінченого наполовину аніме просто не існує. Ось тут ми з вами трішечки сумний Гатс. Тому треба терпіти і обходитись тим, що є. Наприклад, аніме 97-го року, яке вважається справжньою класикою. Воно повністю екранізує арку Золотого віку і, незважаючи на відносно низький бюджет, вдало оживляє тягучу атмосферу цього твору. Так, той самий саундтрек, що став мемом, вперше з'явився саме в цьому аніме. Сосуму Хіросава написав не так багато треків, але всі вони влучно озвучують потрібні емоції та почуття: тривогу, відчай, безвихідь та паніку. Враховуючи, що музика Берсерка не обмежується ніякими жанрами, саундтрек майже одразу завоював своє місце серед найкращих музичних робіт, пов'язаних з аніме. Якщо хочеться чогось більшого, то можна доповнити за допомогою новішого аніме. Але його візуальна частина може багато кого розчарувати, тому що там часто використовується перехід у 3D. Якщо хочеться ще більше, то можна завантажити мусову гру, де Гатс вбиває монстрів ворогів буквально тисячами. Звісно, ця гра не йде в жодне порівняння з Берсерком, що виходив на другу PlayStation, але що є, то є. Якщо цінуєте нестандартний підхід і хочете насолодитись подібною атмосферою, то спробуйте пограти у Dark Souls, Elden Ring чи Dragon's Dogma. Але не забудьте в першу чергу знайти дворучний меч та відповідний доспех. В Elden Ring навіть є ціла локація, яка нагадує про жахи у стилі Міури. Ну а мечі і монументи по всій мапі створені саме на честь покійного мангаки. Ну а про Dark Souls і казати нема чого, враховуючи величезну кількість паралелей, починаючи від дизайну ворогів і закінчуючи референсами на окремих персонажів і цілі події. Перший том Берсерка вийшов 34 роки тому. За цей час змінився світ, змінилася манга, змінилося аніме. А всі ідеї Кентаро Міури, здавалось би, повинні були втратити актуальність, враховуючи його старомодний підхід до сценарію. Але все сталося навпаки. І це доводять не тільки актуальні роботи, натхнені Берсерком, як той самий Elden Ring чи сага про Вінланд, але й зростаючий інтерес молодих людей до Гатса і Гріфіта. І мені здається, і сам твір, і Кентаро Міура, і читачі заслуговують на гідне завершення цієї історії у будь-якому вигляді. Комусь не вистачає цих томів для завершення колекції на полиці, комусь для сатисфакції. Ну а майбутнім поколінням не вистачає повноцінного аніме, за яке міг би взятися якийсь сильний гравець на ринку. Наприклад, студія Маппа після того, як здасть свій останній епізод Атаки Титанів. Бо так, мені здається, буде справедливо. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому вподобайку та підпишіться на канал. Пишіть у коментарі, про що б ви хотіли побачити наступний випуск, та стежте за нашим телеграм-каналом.
лінк буде у описі під відео. Дякую вам за перегляд та до зустрічі!